На засіданні Хустської міської ради 31 березня зареєструвалися 34 депутати. На порядку денному 115 питань. Майже 40 питань стосувалися бюджетних рішень. Це фінансові звіти міської ради, фінансового управління і фінансові звіти з всіх сільських рад, які ми прийняли, які об'єдналися в нашу громаду територіальну. Значну увагу приділили рішенням, пов'язаним із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Майнові питання – то ж саме, все майно, яке ми сьогодні прийняли, те ж саме нашої територіальної громади, те ж саме сільських рад. Загалом депутати голосували майже одноголосно і рекордно швидко вдалося прийняти усі рішення порядку денного. Я хочу сказати, що мені подобається, як депутати відповідально до цього відносяться. Є порозуміння повне з міським головою у нас у цьому напрямку. І для мене важливо, що в сесійну залу ми вийшли без суперечок. Закінчили засідання сесії на урочистій ноті. Рішенням депутатів присвоїли звання «Почесний громадянин міста Хуст» Михайлові Онофрею, людині, яка багато років пропрацювала директором місцевої гімназії-інтернату. Із цього закладу школи-інтернату, можливо, його хтось там вчився, не знаю, але вийшло дуже багато поважних, авторитетних людей, докторів, професорів, міністрів і таке інше. Тому, Михайло Семенович, я хочу вам ще раз щиро подякувати від імені себе особисто, депутатського корпусу. Ми вас поважаємо і ми вам бажаємо доброго здоров'я, удачі і Божого благословення. Багато років знаю, що ви займаєтеся зараз садівництвом, займаєтеся дітьми, сім'ями і таке інше. І давайте фото на пані з вами. За словами Василя Губаля, саме сьогодні завершили законне об'єднання Хустської територіальної громади та 15 сіл, які стали частиною ОТГ. Фінансові звіти прийняті, все майно прийнято, і ми сьогодні повноцінно починаємо працювати як територія. Сьогоднішнього дня можна сказати, що ми будемо працювати як повноцінна територіальна громада. Дуже важливо, що всі віднеслися до цього з порозумінням, з відповідальністю, і звіти сільських рад сьогодні збалансовано, прийняті на нашій сесії.